Учасники акції зібрались на острові Хортиця 12 квітня під вечір. Привезли до скіфського стану саджанці плодових дерев та ємності для поливу. У першому ряду від лісу висадили яблуні, черешню, персики, абрикоси, кілька саджанців у набії – нетиповою для півдня України рослини. Черешня – сорт драгона, значить, має рост 3,5 метри, якщо не обрізати. Якщо обрізка йде, то теж ті самі 3,5 метри, але вже сформованою кроною. Поливу немає на скіфському стані, але висаджуємо, ми козацтво, ми висаджуємо, і ми протягом року, перший рік доглядаємо дерева, другий рік вже займаємося більше обрізкою, ніж поливанням. Так як я козак війська, куріння дідківського, я приїхав, звісно, підтримати побратимів, посадити дерева. Все ж таки свята земля наша, Запорізька Хортиця, як святий обов'язок висадити дерево. Колись, можливо, з дітьми приїду, буду казати, що ось ці дерева садили. Військовослужбовець Валентин Маланіч протягом 4 років з 2016-го служив за контрактом у десантно-штурмових бригадах на сході України, учасник бойових дій антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. 5 місяців тому демобілізувався, нині долучився до козацького товариства. Вони мені близькі по духу, те, що вони є патріотами своєї країни, і вони займаються тією справою, що відроджують, наприклад, наші давні традиції, козацтва. Тут багато дуже хороших людей, і добрих, доброзичливих і товариських. Так що і мені з ними подобається займатися цими справами, якими вони займаються. У громадській акції взяли участь і солісти гурту «Чумацький шлях» Тетяна Дудка та Євген Жаворонков. Ось наша лялечка – це абрикоска. Ананасова. Ананасова абрикоска. Так що можна з онуками буде приходити. Маємо надію, що вже в наступному році будуть перші плоди. Висаджене дерево артисти присвятили своїй перемозі у 2 номінаціях міжнародного музичного конкурсу «World Stars». 2 перемоги – це наш етнофольк-дует «Жайворонки», гран-прі. Гран-прі ми, скажімо… Це перше гран-прі, коли ми удвох завоювали його. У номінації «Малі групи», звичайно, старша вікова категорія. 18+. І ще наш народний ансамбль пісні та музики «Чумацький шлях» також отримав гран-прі, Володар гран-прі у номінації «Вокал». Це нам дуже приємно. Один раз на місяць козаки приїжджатимуть до свого саду і поливатимуть дерева. Наступне висадження планують восени, розповів організатор акції Богдан Рижов. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.